Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час там». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. Ми розпочнемо випуск оглядом головних міжнародних подій дня у світі. Продовжить Олександр Яневський. У Відні закінчуються переговори між Іраном та міжнародним співтовариством щодо припинення ядерної програми Тегерану. Іранська делегація вважає, що нову угоду неможливо укласти через низку невирішених питань. Держсекретар США Джон Керрі, який бере участь у переговорах, заявив, що сторони мають врегулювати всі проблеми перед тим, як підписувати документ. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер зауважив, що основне питання у тому, чи готовий Іран припинити дослідження зі створення ядерної зброї. США та інші учасники на цих переговорах не розглядають можливість перенесення строків підписання угоди. У разі досягнення компромісу з Тегерану будуть зняті економічні санкції. Нижня палата парламенту Афганістану схвалила угоду зі США і НАТО, яка дозволить міжнародним силам залишитися до кінця 2015 року в країні, щоб протистояти наступу талібів. Домовленості дозволяють США і НАТО залишити 12 тисяч військових в Афганістані. Ратифікація угоди відбулася на тлі повідомлень, що президент США Барак Обама розширив повноваження Збройних сил США у цій країні. Відтепер американські військові можуть іти в наступ на талібів, якщо ті становитимуть загрозу для США та сил коаліції. Новий дозвіл також означає, що США зможуть надавати повітряну підтримку афганським військовим у разі потреби. Домовленості не вплинуть на скорочення контингенту американських військ. До 1 січня 2015 року в Афганістані залишиться лише 9800 військовослужбовців. 4 людини загинуло та ще 50 дістали поранення внаслідок землетрусу, що стався в малонаселеному регіоні на заході Китаю цими вихідними. За даними Геологічної служби США, сила землетрусу сягнула 5,9 балів за шкалою Ріхтера. Влада Китаю оцінює збитки. Інший потужний землетрус у 6,8 балів стався у Японії. Внаслідок сейсмічної активності 39 людей було поранено. Зруйновано 37 будинків. Рятувальники витягнули з-під завалів 21 особу. Олександр Яневський, «Голос Америки». Державне інформаційне агентство Росії ТАСС опублікувало у неділю широке інтерв'ю з Володимиром Путіним, у якому той зробив декілька важливих заяв. Він заперечив чутки про свою хворобу, сказав, що захоплення Криму було прорахованим стратегічним рішенням і заявив, що Росія не дозволить себе ізолювати за новою залізною завісою. Посол США у Росії Джон Тефт, який минулого тижня вручив вірчі грамоти російському керівництву, у неділю заявив, що санкції з Росії не будуть відмінені, поки Москва не виконає усе, що обіцяла у рамках мінських домовленостей. Тефт, який раніше був послом в Україні та Грузії, додав, що йому хотілося б покращення відносин між США та Росією, але дві країни мають принципово відмінні позиції по Україні. Віце-президент США Джозеф Байден у неділю завершив свій дипломатичний вояж трьома країнами – Марокко, Україною та Туреччиною. У Туреччині американський високопосадовець продовжив багато говорити про Україну, про загрозу, яку несе для світу агресія Путіна, та шляхи, якими цю загрозу можна нейтралізувати. Виступаючи на зустрічі Джо Байдена, також були спрямовані на пошук порозуміння між людьми незалежно від політичних переконань та віросповідання. Перед відльотом у США Байден зустрівся з лідером православних християн, патріархом Константинопольської церкви Варфоломієм. Після цього віце-президент відвідав мечеть Сулеймана, найбільшу мусульманську святиню у Стамбулі. А у суботу Джо Байден взяв участь в економічному та енергетичному саміті, організованому Атлантичною радою. Віце-президент США заявив, що агресія Росії проти України виявила одразу декілька нових загроз, які стоять на шляху до цілісної, вільної та мирної Європи. Окрім грубої військової сили, Кремль взяв на озброєння корупцію та олігархічну клептократію, які використовує для тиску на міжнародній арені. Також Москва використовує енергетику як зброю. Він закликав Європу зруйнувати російську енергетичну монополію.
Це єдине джерело енергії було тривалий час проблемою для Європи. Але зараз час діяти. Те, що відбувається в Україні, підкреслює терміновість. Росія буде залишатися важливим джерелом поставок енергії для Європи та світу. Але для досягнення енергетичної безпеки Європа мусить диверсифікувати свої енергоресурси, шлях їх постачання та самих постачальників. Джо Байден пообіцяв, що США сприятимуть Європі і, зокрема, Україні, встояти перед російською агресією. У кулуарах саміту кореспондент «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе запитала екс-президента Польщі Олександра Квасневського, чи достатньо США та Європа роблять для України. Я думаю, американці роблять все, що можливо. Ми, Захід, досягнули солідарності та об'єдналися. Це було необхідно, аби зупинити Росію. Я знаю, що суверенна Україна мусить мати сучасну армію. Тому колись НАТО має продати якусь зброю українцям. Існування добре обладнаної та тренованої армії – обов'язкова умова існування української держави. Але більше, ніж армія, для України важливі інші речі. По-перше, порозуміння на верхівці влади. Я сподіваюся, президент Порошенко і прем'єр Яценюк будуть співпрацювати разом і швидко створять професійний та працездатний уряд. Необхідно почати з реформ в економіці, в державному секторі. І головне, Україна не має часу. Терпіння людей дуже обмежене. У Києві Джо Байден дав зрозуміти, що західна допомога прийде в Україну лише за умови, якщо там розпочнуться справжні реформи. Провідні західні видання по-різному оцінили продуктивність візиту американського віце-президента в Україну. Хтось вважає, що Вашингтон має бути більш рішучим у своїй допомозі, а дехто радить почекати на дії української влади. Пресу читав Богдан Цюпин. «Нью-Йорк Таймс» переповідає, що Байден назвав неприйнятним військове втручання Росії і заявив про підтримку реформ в Україні. Тим часом деякі газетні коментатори вважають, що і слова, і дії представників Вашингтона мали би бути рішучішими. В «Сіетл Таймс» розміщена стаття із закликом до адміністрації Обами називати речі своїми іменами. Наприклад, дії Москви у Вашингтоні – вторгнення. Бо, цитата, «якщо Захід буде ходити довкола Путіна навшпиньки, то російський лідер доведе до кінця свій план розчленування України і залякування інших європейських держав. Обама повинен переглянути свою відмову надавати Україні зброю. Якщо не діятиме він, то це має зробити Конгрес», читаємо в газеті. Washington Post розповідає, що питання зброї американська делегація у Києві точно обговорювала, але готової відповіді на прохання, висловлене Україною, Байден не привіз. Часопис зауважує, що попри заяви підтримки і обіцянки допомоги, американський віце-президент дав у Києві чітко зрозуміти, що Сполучені Штати близькі до розчарування політичною тяганиною у Києві та затримками у формуванні уряду. Навіть якщо гармати на Сході завтра замовкнуть, передає слова посадовця Washington Post, Україні все одно доведеться боротися за своє майбутнє, майбутнє економіки і демократії. Київ має багато що зробити. Багато західних газет розповідають, що віце-президент США був змушений скасувати плановане покладання вінка разом з українським президентом до меморіалу загиблим на Майдані. Інтернетне видання Huffington Post з подробицями описує вимушені зміни маршруту кортежу Байдена. А британська Guardian та інші переповідають, що президент України Порошенко був змушений сам вислуховувати обурені докори розлюченої юрби людей, які звинувачували його у затягуваннях з розслідуванням убивств демонстрантів. Богдан Цюпин, «Голос Америки». Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час. Тайм». А далі огляд головних подій у США за ці вихідні. Продовжує Наталія Леонова. Студенти престижного Вірджинського університету виступають з протестами проти адміністрації закладу за неадекватний розгляд справ сексуальної наруги. Ми дуже розлючені від того, що відбувається. Розлючені і присоромлені.
Протести спалахнули після публікації в журналі «Rolling Stone» інтерв'ю 18-літньої студентки, де вона розповіла, як її зґвалтували 7 членів одного з університетських братерств. Адміністрація університету у відповідь тимчасово заборонила діяльність всіх братерств. Вірджинський університет та ще 85 навчальних закладів наразі проходять перевірку ФБР. Ще у травні президент Обама створив спеціальну групу, яка займається розглядом зростання кількості випадків сексуальної наруги в американських вишах. З суботи на неділю у місті Фергюсон знову пройшли масові протести в очікуванні рішення суду в справі загибелі афроамериканця Майкла Брауна. Присяжні мають вирішити, чи інкримінувати білому поліцейському Вілсону вбивство неозброєної особи. Через побоювання, що рішення присяжних спричинить посилення сутичок між правоохоронцями та учасниками мітингу, готуються до найгіршого. Мешканці заколочують вікна, поліцейські розставляють барикади навколо будинку суду. Присяжні мали 3 місяці, щоб розглянути доказову базу та заслухати свідчення. Рішення має бути оголошено у понеділок. У неділю у віці 78 років помер колишній багаторічний мер Вашингтона Меріон Беррі. Причини смерті не вказано, втім Беррі протягом багатьох років страждав на діабет, ниркові хвороби та рак простати. Фігура Беррі була неоднозначною. Син наймита, активіст за громадянські права, його водночас обожнювали і ненавиділи. У 1990 році його спіймали у кімнаті готелю за споживання крек-кокаїну з жінкою, яка не була його дружиною. Після відбування у в'язниці терміну за посідання наркотиками, він знову вчетверте і востаннє став мером міста. Вчені Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі сподіваються, що їм вдалося винайти новий метод лікування хвороби Альцгеймера, чи принаймні головного симптому цієї хвороби. Перші експериментальні результати показали, що повернути хворим втрачену пам'ять можливо. Дослідження ці дуже важливі. У США на хворобу Альцгеймера хвора кожна 10-та людина віком за 65 років. 2/3 з них – жінки. У новому методі лікування американські вчені поєднали західну медицину та східну філософію. Як саме, розкаже Ярина Матвійчук. Я не могла згадати, про що говорила зі своїми дітьми і чоловіком. Я почала все записувати. Цій жінці 55 років. Вона не хоче називати свого імені. Вона досі працює юристом і страждає на прогресуючу втрату пам'яті, що асоціюється із ранньою стадією Альцгеймера. Хвороба відома також як деменція, захворювання центральної нервової системи, що супроводжується втратою пам'яті, мови, логічного мислення. Ця жінка є однією з 10 пацієнтів, які беруть участь в експериментальних дослідженнях нового способу лікування недуги. Зараз у мене з'явилося більше впевненості. Я не боюся, що щось забуду. Я не повинна нічого записувати і постійно сподіватися на ці записи. За словами науковця Дейла Бредезена, 9 із 10 хворих, які проходять новий курс лікування, демонструють часткове повернення пам'яті. Нова терапія, за його словами, має комплексний підхід до способу життя людини і не схожа на традиційне лікування. Ми визначили 36 різних факторів, які сприяють дисбалансу. Якщо людина хронічно перебуває у порушеному балансі, у мозку руйнуються певні з'єднання. В довготривалій перспективі це може призвести до хвороби Альцгеймера. Серед цих 36 факторів є харчування, фізичні навантаження, сон людини. Через знімки головного мозку, аналіз крові і анкетування щодо способу життя пацієнтів, для кожного хворого Бредезен підбирає індивідуальну терапію. Лікування включає зміни звичок, харчові добавки, ліки. За словами вченого, у новій терапії об'єднались західне розуміння людського організму та східний підхід до пацієнта. Ми використовуємо поєднання цих підходів, щоб підготувати нове покоління лікарів, які будуть застосовувати різні методи, які будуть розуміти основи молекулярної генетики, але також і необхідність об'єднати всі ці речі в єдину систему. Зменшення втрати пам'яті 9 пацієнтів почали демонструвати вже через 3-6 місяців лікування за новою системою. За словами Бредезена, 10-й пацієнт, який не показав прогресу, має глибоку стадію хвороби. Вчені Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі зараз почали працювати ще з 30 новими пацієнтами, щоб розширити свої дослідження. Ірина Матвійчук, Голос Америки. В Україні на хворобу Альцгеймера страждає кожна 10-та людина похилого віку. Принаймні так вважають в Інституті геронтології у Києві. І останнім часом, кажуть лікарі, недуга почала знижувати вік. Наймолодша людина з деменцією в Україні має 30 років. Але точно підрахувати число хворих в Україні не може ніхто. Міністерство охорони здоров'я веде облік лише хворих, котрі перебувають у психіатричних лікарнях.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.